Минулоріч військова прокуратура Західного регіону розслідувала понад 2,5 тисячі кримінальних проваджень. За словами військового прокурора Олега Ценюка, досудове розслідування завершено у 1241 провадженні, 754 обвинувальні акти скеровано до суду. За результатами координаційної наради керівників правоохоронних органів Західного регіону України про стан запобігання та протидії злочинності у 2017 році, присутні ухвалили рішення щодо подальшого плану діяльності всіх структур, що дозволить покращити результати роботи, виявити і викорінити корупцію в державі та притягнути винних осіб до відповідальності.